Бачите, трошечки ви казали без агітації. Щодо, якщо ви кажете про європейську солідарність, так? Мені здається, дуже шикарний технологічний, політичний і успішний крок з Мариною Порошенко. І в першу чергу чому? І виграшний, тому що у Марини Порошенка, вона правильно сказала, що ну не політик, хоча перша леді, да, відсутній антирейтинг. От що відрізняє від інших учасників процесу? Антирейтинг, наявний, не відсутній. У Марині вдалося, будучи дружиною президента, все ж таки цього антирейтингу не назбирати. От, ну, не назбирати. Ну, по факту не назбирала. Так? І мені цікаво, її поведінка потім, політична поведінка вже в Київраді, тому що ну, я відчуваю, що є потенціал, І оцю інтригу, яку тримала Європейська солідарність, кого ж вона підтримає, або кого висуне, або не підтримає, до останнього дня, і зараз це, ну от, пазли складаються, я би так би сказав. Я хочу трошки додати, коли Притула вийшов там на сцену зі своєю командою в другому своєму розслідуванні, я розібрав майже всю команду, да, потенціальних кандидатів. Значить, одна людина, взагалі бізнес-партнер того Тігіпка, в них спільний бізнес, того Тігіпка, що кричав в Луганську «Тримайтесь, мужики, ми там через два дня в Росії». Одна людина взагалі айтішник, який в 16-му році повернувся з Росії в Україну. От, взагалі, я знаю, що там міцні такі фізмати, да, де дійсно айтішники учаться, але вони взагалі там всі на 70% вербовані ФСБ, ті, які в Україну повертаються. От. Одна взагалі волонтер, яка наближена до Коломойського. Ми це все показали. Тобто, і більшість людей взагалі не зрозуміло, хто там, навіть не Google не знає нічого. Тобто, 5, а це небезпечно. Людей... Дивіться, да. ми ж раніше голосували, от Google не знає, о Боже, це ж нова, новий месія. Це, до речі, небезпечно, коли немає бек-історії. От людина без, ну, репутаційної історії, да ні, це не нова особа. Це просто дійсно от сіра лошадка, в який бік вона поскаче, невідомо. Ну, мені здається, Да, вибачте, я скажу так, ми фільтруємо дуже добре. Смішно тільки, що в 2014 року ми в зоні АТО фільтрували на проїзд, відлавлювали сепарів та бойовиків, а зараз ми фільтруємо тут. Кандидатів, да, і всяких, у всяких державних діячів, бази в нас є, все є, але я ж кажу, є такі люди взагалі, таке відчуття, що якийсь тільки студент, або ще не довчився, або закінчив. Закінчує десь якийсь інститут. Мені здається, що в 2014 році сепарів було легше просто профільтрувати там на сході, ніж зараз. Ну, можемо вже, про це довго розмовляти, це цікаво. Да, і... Ну, голос, на мою думку, ще є проблема з позиціонуванням, так вони його не напрацювали. От Кіра Рудик скаржиться, що, як вона сказала, Петро Порошенко, Європейська солідарність намагається нас так міцно обняти. Але мені здається, це позиція жертви. Тобто просто зробіть якусь концепцію, яка буде мати в собі кардинально інші меседжі. Розробіть її і слідуйте їй. І тоді ніхто не буде намагатися так вас розробили. Позиція вас жертви. Ну, а так це виходить, що ми б, як завжди, щось зробили, якби нас тут не обіймали. Хоча партія «Голос» мені особисто видавалася в 2019 році одним з найбільш перспективних політичних проєктів. Чомусь я так вважав. У підсумку, не сказати, що розчарований, але і такого якогось якісно нового чогось у виконанні цієї партії не побачив. Побачимо, можливо, зараз. Перед місцевими виборами вони дійсно якось зберуть цей пазл свій із купи ідей і креативу в якусь одну картинку, бо поки вона розпадається. Ми трішки поговорили, і в нас вже лише 14% наших глядачів не знає, за кого голосувати. 86 вже знає. Або прокинулися, доброго ранку всім тим, хто ще не доєднався до нас, або таки... В ході цієї розмови починають визначатися. Якщо до обіду, вибачте, досидимо, то я думаю, там нулі будуть і 100% все.